На Одещині затримали підозрюваних у розстрілі поліцейських на Вінниччині. Цю інформацію підтвердили у Національній поліції України. Вчора поблизу містечка Бершадь під час комендантської години військовослужбовці батько та син застосували вогнепальну зброю проти патрульних, які зупинили автомобіль для перевірки. 20-річний Максим Зарецький загинув на місці, його колега поранений. Нападників шукали на території двох областей, їхні мотиви ще встановлюють слідчі. Підозрюваним загрожує довічне ув'язнення. Це шокуюче відео з бодікамери пораненого поліцейського. На кадрах видно, копи зупинили посеред ночі позашляховик, який їхав під час комендантської години і мав проблеми з фарами. В салоні було двоє. Водій у військовій формі на вимогу показати документи починає віджартовуватись. Спасибо, що ви нас спинили. Патрульні просять відкрити багажник. Виходить пасажир у чорному тактичному одязі. Увагу поліцейського привертає великий дерев'яний ящик. Тобто що в ящиках? Та там перце таке все, обув таке все. Та я кажу, обув. Не обув. Треба відкрити. Але замість відкрити ящик, пасажир несподівано кілька разів б'є поліцейського обличчя. Той падає. Далі чути постріли. Один коп через стрілянину загинув, інший отримав поранення. Злочинці сідають поза шляховик і їдуть. Тим часом з поліцейського авто вибігає чоловік, якого перед інцидентом затримали за хуліганство. Він намагається допомогти. Я сам поведу. Скоро бігом. Та тихо, сядь в машину. Проте поранений підводиться сам і викликає допомогу. До найближчого села звідси всього сотня метрів. Це саме те місце, де стався жорстокий розстріл двох поліцейських. На асфальті досі велика калюжа крові. Нині на місці продовжують працювати слідчі, шукають гільзи, аби визначити, з якої зброї стріляли нападники. Чотири гільзи. 4 ПМ. І 3 ТТ. 20-річний патрульний Максим Зарецький загинув на місці. Його напарник теж Максим у лікарні з вогнепальним пораненням, але при свідомості. Палата під охороною. Ну, у нього стан середньої важкості. Я б не сказала, що він дуже важкий. Йому проведені всі необхідні дослідження, всі суміжні спеціалісти викликані. Там різні поранення, скажімо, комбінована травма. У Вінницькій та сусідній Одеській областях воять план перехоплення. Сліди нападників виявляють на одній із АЗС. Ось це відео з камер спостереження. Саме завдяки йому встановлюють особи втікачів. Це двоє військовослужбовців, 52-річний Валерій Вісілаке та його 26-річний син Віталій. Ось він у чорному одязі виходить з авто. Що це дійсно бійці, вже підтвердили у сухопутних військах. Не знаю, що, але в 2 години ночі рухатися під час комендантської години, ну, я вважаю, що це вже порушення. Але я так думаю, що вони просто опиралися на те, що автомобіль замаскований, військова форма дасть можливість їм їздити безперешкодно. Незрозуміло взагалі, що вони везли, куди вони везли і кого вони підтримують, які сили, які вони підтримують саме тим вмістом тих ящиків. Вдалося встановити особи зломисників. Наразі їх шукають по всій території України. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження, передбачене статтею 348 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до довічного позбавлення волі. Батько загиблого поліцейського у шоковому стані каже, бачив сина за кілька годин до нічної зміни. Він був веселий і жартував. Пас років. Все нормально, батя так і так ще пошуткували там туди-сюди. Каже, визов один, другий. Пошуткували, все, давай, батя, все, пока. 2 години встав, що таке не спить. Позвонили. Я вже так і поняв. Рідні кажуть, хлопець віддавався службі і мріяв про кар'єру спецпризначенця. Максим був відданим своїй справі. Він був ще студентом Академії внутрішніх справ, але вже працював в нас в поліції. Він був цілеспрямований, справедливий, фізично розвинутий, займався спортом, один син в своїй сім'ї. Дата прощання з Максимом поки невідома. Родина чекає на маму хлопця, яка була на заробітках за кордоном. У Бершицькій громаді оголошено жалобу. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини. І щойно з'явилася інформація, що начебто підозрюваних у розстрілі поліцейських на Вінниччині затримали. Ми уточнюємо цю інформацію. Більше подробиць чекайте в наступних випусках новин.